Всім вітаннячко! Сьогодні незвичний блог, адже я хочу поділитися з вами радісною та приємною новиною, яка трапилася в моєму особистому житті. Якщо ви помітили, я майже не розповідаю про своє особисте життя. Але вам, глядачам мого нашого блогу, я розкрию таємницю. 1 грудня в мене трапилося свято – заміжжя. Оскільки в перших блогах в коментарях були запитання, чи не заміжня я, раніше я відповідала ні, а тепер так. Мого чоловіка звати Данил. Він спортсмен. І відтепер я не Настя Чала, а Анастасія Саморокова. А найкращим подарунком стало для нас, що все більше і більше людей хочуть та знають жестову мову. Та з задоволенням її вивчають. Ми з фондом Ріната Ахметова створюємо безбар'єрне спілкування між людьми, які чують, і тими, хто не має такої можливості. І тому тема сьогоднішнього влогу – це весілля. Перший жест – це весілля. А ми показуємо таким чином, тому що наречені вони підписують документ. Наступний жест – це наречені. Можна показати наречена дівчинка і наречений хлопчик. Наступний жест – свідки, тобто одні очі і другі очі, і вони дивляться за нареченим. Свідки. І останній жест – бажаємо щастя. Бажаємо, ми показуємо від серця, бажаємо щастя. А пальчиками ми хапаємо своє щастя, так губ, я його наловила. Бажаємо щастя. На сьогодні влог добіг кінця, а я вам бажаю бути з чудовим настроєм, підписуватись на наш канал, ставити лайки, також тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний влог. Далі цікавіше. Тож, до нових зустрічей. Бувайте!